Така погода в нас первомайську на Миколаївщині. 100% дощ. Сьогодні субота. І якось так сонний йшов, пізно лягла. Багато прокидалася і вранці вже бачу, чую, що вже почався дощик. Ще так було сіро-сіро на вулиці. Та й думаю, як там бідні ті наші захисники в тих окопах. Дякую, що ми в теплих ліжках, що все добре, мирно. Та й крутилась-крутилась, думаю, буду підійматися. Нічого страшного, що мало спала. Наш час це ще добре. І думаю, буду зараз порізала свою вертуту з насіннями, з чорносливом. Так цікаво, як наче посміхається, компанію мені робить. І вип'ю зараз кави і буду далі жити, займатися в суботнішньому дню. Бажаю вам такого, щоб у вас було здоров'я, бажання. Є бажання, це прогрес, це двигун. Не згораємо, вічний двигун – це наше бажання. Тому миру, добра і здоров'я!